Вітаю вас! І з вами Тоня Борзеленко і команда ATV. Настав час підбити підсумки тижня. Що обговорювали і з чим боролися, на що сподівалися, покаже об'єктив. На цьому тижні виконувач обов'язки голови Сумської обласної державної адміністрації Ірина Куприйчик побувала із робочим візитом на Лебединщині, аби детально розібратися із місцевими проблемами, багато з яких зумовлені протистоянням, що триває між керівниками міста і району. Інспектування Лебединського району очільниця області починає з огляду стану доріг. На ямковий ремонт територіальної дороги Суми-Лебедин довжиною 45 кілометрів було витрачено понад 3 мільйони гривень з державного та місцевих бюджетів. Проте проїзна частина і досі в незадовільному стані. Я вважаю, що в першу чергу потрібно зробити цю дорогу в наступному році. Це теж повинно бути першочергове завдання, тому що жителі не можуть добратися до Сум, з Лебедина до Сум. Було дуже багато скарг жителів Сумщини на те, що більше ніж 2 роки зовсім не ремонтувались дороги на Лебедин. Гостро стоїть і питання ремонту доріг у самому Лебедині. Суцільні ями і на ділянці дороги державного значення поблизу села Михайлівки. Декілька років вже ремонт не проводився. Ну, бачите, що дорога знаходиться в такому, дуже незадовільному стані. Планується на ділянку від Лебедина до Штепівки використати 5 мільйонів гривень коштів державного бюджету. І безпосередньо в селі Михайлівка 2,5 мільйони. Ну, найближчими днями ці роботи будуть виконані. Лебединська центральна районна лікарня входить до Сумського госпітального округу і обслуговує понад 40 тисяч осіб. З них більше половини – мешканці Лебедина. Сьогодні заклад потребує ремонтів і нового обладнання. За словами керівництва району, це неможливо зробити через недостатнє фінансування з боку міста. Оскільки впродовж 5 років, за словами голови райдержадміністрації, з бюджету Лебедина перераховують лише кошти на тривале лікування жителів райцентру. Ще починаючи з 2016 року, ми бачили проблему в тому, що на утримання лікарні не вистачає медичної субвенції, треба залучати додаткові фінансові ресурси. Неодноразові звернення до міської влади щодо співучасті по утриманню лікарні результатів не дали. Тому у 2016 році ми почали з оптимізації ліжкового фонду, почали із скорочення вивільнення посад, які практично не виконували свої функціональні обов'язки. Таким чином, запевняє голова райдержадміністрації, за 2016 рік зекономили 700 тисяч гривень, які направили на модернізацію лікарні. Крім цього, за кошти державного бюджету 1 мільйон 200 тисяч гривень встановили віконні блоки в поліклінічному відділенні та купили рентген-апарат на суму майже 6,5 мільйонів. Комплекс введений в експлуатацію в лютому 2019 року і виконує 40-45 обстежень на добу. Працювати, як кажуть, дуже приємно. Пацієнти приходять, лікар на місці, він ще не спів одітися, ми видаємо зразу результат. Що мені необхідно, ми зараз зробили, чи томографію зробити, чи дообстежити його, додаткові снімки зробити, звичайно, сучасна апаратура, сучасна апаратура. Керівництво міста, у свою чергу, стверджує, у 2017 році запропонували районній владі передати лікарню на утримання міста. Проте депутати районної ради перевели юридичну адресу лікарні у село Михайлівку. Відтоді існує проблема із освоєнням коштів як державної субвенції, так і коштів з місцевого бюджету Лебедина. Зараз у нас створена депутатська комісія, які теж намагаються розібратися з цією ситуацією, куди ті гроші йдуть. От у лікарні Тростянця минулому році бюджет був вдвічі менший – 35 мільйонів. А в Лебединській лікарні більше 60 мільйонів. І подивитися на Тростянецьку лікарню, на нашу лікарню – це небо і земля. Тому проблема не скільки в самих коштах, а скільки в тому, що як вони використовуються. Конфлікти між гілками влади на Лебединщині не мають загрожувати здоров'ю та благополуччю жителів громади, акцентує виконувач обов'язків голови облдержадміністрації. Голови міст, голови районів, адміністрації, вони всі разом повинні працювати і робити все, щоб жителі Сумщини, Лебединщини, вони жили в комфортних умовах, забезпечені були якісною медициною, освітою. І всі повинні робити разом, щоб не було цих війн між містом, районом.
Ірина Купрейчик перевіряє готовність шкіл до нового навчального року. У Лебединській спеціалізованій школі номер 7 минулоріч був проведений капітальний ремонт даху. Зараз іде активна підготовка опалювальної системи. Крім цього, створено рекреаційну зону біля кабінетів першокласників, розмальовано сходові марші. У відділі освіти Лебединської міської ради запевняють, всі 6 шкіл міста готові зустріти учнів 1 вересня. На підготовку навчальних закладів в рамках проекту «Нова українська школа» витрачено понад 1,5 мільйона гривень спонсорських та бюджетних коштів. У кожному першому класі буде робоче місце вчителя – це ноутбук і МФУ. І завезені в кожен клас, у кожен заклад, але не всі ще встановлені, інтерактивні дошки і проєктори. Що стосується дидактичного матеріалу, ми повинні до 15 серпня його завести вже, так як пройшли відповідні тендерні процедури. До 1 вересня мають закрити проблемні питання 7-ї школи: стан туалетів, заміна вікон та утеплення будівлі школи. Ірина Коплик, Євген Сердюк, АТВ. 12 серпня в Україні – День будівельника. Напередодні професійного свята, яке традиційно відзначають у другу неділю серпня, у Палаці культури «Хімік» посадовці привітали із професійним святом кращих представників будівельної галузі. Вручили грамоти, квіти та висловили будівельникам щирі слова вдячності за їх щоденну працю. У Палаці культури «Хімік» професійне свято відзначає когорта будівельників Сумщини. Представники однієї з найповажніших професій зводять житлові будинки, промислові і соціальні об'єкти. Хоча атмосфера сьогодні святкова, але всі говорять виключно про свою нелегку роботу, якій віддали більшу частину свого життя. Я другої професії не знаю, як то от. Віддався з юності. Поїхав в технікум, поступив. Отець говорить: ти знаєш, строїтель – це діло таке, все время нужное. Я горжусь химпромом, не как цехом, а всем заводом. Я туда пришел после армии, построил, вернее, я участвовал в строительстве 2 цехов титана, потом цеха глинозема, а потом, когда вырос уже в должности, и там, и там, и там, и там. Потом театра немного, бібліотеки немного в Сумах, гостиниці Суми. Запорукою свого успіху називають якісне і сумлінне виконання робіт та вдячність замовників. Вважають, бути будівельником – велика відповідальність. Ви знаєте, в цьому році Сумстрою виповнюється 75 років. І одразу складно сказати, дуже багато об'єктів пройшло. Сьогодні більше займаємося соціальною сферою, строительством, ну и жилье. Это тоже немало важно. Да, ну Сумбуд сегодня занимается больше строительством жилья на эспланаде. Все знают об этом микрорайоне. Вот, позавчера архитекторы утвердили детальный план территории эспланады. Мы надеемся, что исполком пойдет тоже навстречу. Вот, и мы будем планомерно строить красивое жилье для людей. Поэтому я думаю, что эти красивые объекты нам должны запомниться. Строители работают в любое время года, и они заслуживают высокой зарплаты, уважения и почета. Здоров'я їм, удачі і всього самого прекрасного їм і їх сім'ям. Щирі слова вдячності на адресу будівельників від керівництва міста і області. Посадовці говорять, професія заслуговує найвищої поваги і визнання. А руки будівельників по праву називають золотими. Гордість є за те, що сьогодні держава, незважаючи на складності, вони є, дійсно виділяє колосальні кошти. Якщо говорити, наприклад, за останні близько 5 років, то це порядка 600 мільйонів гривень, які були виключно на будівництво виділені. Тому галузь все-таки підтримується, галузь розвивається, незважаючи, знову ж таки, на військові дії. І, напевно, що, як кажуть, ні худа без добра, росіяни, буде в нас, сподіваюся, наступного року вже відновлені роботи, ми повернемо Донбас, з часом і Крим, тому роботи для будівельників завжди є і буде. Що стосується нашої області, то приємно, що зараз будується амбулаторний сімейного типу, розбудовується нова українська школа, і це об'єкти європейського рівня. І мені приємно, що наші будівельники на рівні, вони можуть і показують належний рівень і належну якість цих робіт.
Тому дійсно їм низький уклін, шана, і ми чудово розуміємо, що не було б їх, не було б розвитку нашої держави, не було б, власне, і нас без вами. І я сьогодні хочу поздоровити будівельників, тому що я розумію, що саме особисто звернутися до ветеранів сьогодні, тому що вони побудували наше місто. Я хочу їм подякувати, що вони відновили його після війни, після Другої світової війни, за те, що вони сьогодні навчають нас. Я хочу подякувати всьому соціальному напрямку будівельної галузі, тому що вони зберігають багато сьогодні підприємств будівельної галузі, крупних підприємств зберегли соціальну сферу. Це дуже потрібно сьогодні нам для розвитку нашого міста. Дуже важливе свято для всієї України, тому що, ну, мабуть, без будівельників, не мабуть, а точно, без будівельників, без цієї галузі, без їх професіоналізму, без такої згуртованості, без відповідального відношення до своєї роботи, просто не було б такого красивого, розвинутого, гарного, комфортного нашого міста. Від посадовців подяки за сумлінну плідну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвиток галузі. Творчі колективи Палацу культури «Хімік» подарували будівельникам святковий концерт. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. У Сумах на засіданні містобудівної ради підтримали важливий містобудівний документ – проєкт детального планування території мікрорайону «Еспланада». Тепер проєкт нового мікрорайону між вулицями Харківською, Івана Сірка та проспектом Лужби передадуть на розгляд виконавчого комітету Сумської міської ради. З'єднати центральну частину Сум із так званим молодіжним центром біля озера Чеха новим житловим районом. Такою була початкова ідея будівництва мікрорайону «Еспланада». Проєкт розробили ще у 80-х роках, проте сьогодні реалізувати його у початковому вигляді вже неможливо. На місці, де планували молодіжний центр, багатоповерхові забудови. Звели будинки та автостоянку і на території, де колись архітектори планували стадіон та школу. Зважаючи на зміни, що відбулися в забудові міста за останні десятки років, в обхід генеральному плану, сьогодні на розгляд містобудівної ради винесли проєкт містобудівної документації «Детальний план території Еспланади» архітектора Олександра Біленка. Взагалі, в градостроїтельстві самим геніальним рішенням вважається оптимальним рішенням, коли вдається з'єднати центр міста, історичну частину, з усіма жилими планировочными центрами жилых планировочных районов. Если это удается, это считается, что город состоялся. Естественно, в связи с тем, с такой нагрузкой композиционной, как бы по существующей застройке, которая, в общем-то, не дала возможности решать ту вещь, которую, если бы здесь было вот это пространство, то по-другому можна було рішити всю пластику і пойти більш чітко. Згідно цього проєкту, у мікрорайоні, де нині проживає більше 9 тисяч сумчан, обов'язково має бути соціальна інфраструктура. Тобто має з'явитися школа на 1000 місць та дитячий садок, розрахований щонайменше на 720 дітей. Крім цього, стадіон, дитяча поліклініка та центр сімейної медицини. Далі, звісно, кафе, тут бібліотека дитяча, художественная школа, здесь центр семейной медицины. И, в принципе, эспланада, вот эта эспланада, она решает тут часть помещений, которые нужны для центра, и часть помещений для обслуживания 7А и 7Б микрорайон. Хто і в якому співвідношенні фінансуватиме будівництво закладів соціальної сфери, поки не вирішено. Ви ж розумієте, що це за рахунок Сумбуда неможливо зробити. У Сумбуда є в цьому сенсі одна, так сказати, істочник фінансування – це пайові внески, які ми платимо за кожний введений об'єкт місту. Ми оце вкладаємо, якщо місто на це, так сказати, буде готове, ми пропонуємо заключити в цьому відношенні договір і гроші, які ми повинні платити в місто на розвиток інженерно-транспортної системи, повинні вкладати, допустимо, садик в один, другий, третій. На думку ж декого з учасників містобудівної ради, місця для зведення цих садків на даній території не вистачить. Момент влаштування, вирішення питань саме дошкільного навчального закладу абсолютно не вирішено.
Так, є якась земельна ділянка на 1,6 гектар, але давайте будемо справедливими та, перш за все, чесними один перед одним. Жодного дитячого садочка на 400 місць там не може бути апріорі. Це перше. Друге питання щодо 30-го ДНЗ і кількості місць на 1080. Там, можливо, і є 2 гектара землі. Але ці 2 гектара землі разом зі спортивним майданчиком мають бути огороженими і виключно для користування дітьми цієї школи. 1,6 гектарів – це ВО. Я мав ще право при реконструкції цей участок трохи зменшити. То же самое школа, ну не фантазируйте, это разрешается через 4 этажа школы по новым ДБНам. Дмитро Лантуженко пропонує розглянути ще один проект архітектора Віктора Шахова. Проте він не подавав заявку на участь та не має розробленої робочої частини проекту. Тож члени містобудівної ради пропонують підтримати проект Олександра Біленка. І спорт чергове поповнити. Раз він є, все залишено существує. Про магазин заправ і непонятних коробок. У нас вроде интересные, но я не знаю. Уже не знаю, что уже задумано в 74-м году. Что там за тут? Но поправить его еще можно. Рано. Если строители отберутся, будут он делать, им надо себе сказать спасибо. Поэтому, чем больше будет вариантов разных проектов, тем больше мы тянем время. У підсумку 19 з 22 членів містобудівної ради підтримали рішення схвалити проект детального плану території і рекомендувати управлінню архітектури винести його на розгляд виконавчого комітету міської ради. Попередньо все будівництво буде розбито на 5 черг. На весь проект, за словами забудовника, знадобиться близько 10 років. Тоня Борзеленко, Костянтин Гусєв, АТВ. Жителі 2-го і 3-го під'їздів будинку номер 1 по вулиці Лермонтова у Сумах стали заручниками власних квартир. Через непрацюючі ліфти люди 6-й місяць мусять ходити пішки на 9-й поверх. А для багатьох мешканців, особливо для пенсіонерів та жінок із маленькими дітьми, вийти із квартир на вулицю – справжнє випробування. Важка зарядка кожного дня. Мешканці багатоповерхівки, які проживають на вулиці Лермонтова 1, вимушені щодня рахувати сотні сходинок, підіймаючись до своїх квартир. Адже ліфти у 2 під'їздах будинку не працюють з лютого. Не світиться красненьким. Як красненьким світиться, нам життя. От засвітиться на красненьким, ми життя почнемо. А так ми заложники. От ситуація такої. Зійти з верхніх поверхів для багатьох теж проблема. Адже більшість людей мають поважний вік, хвороби, інвалідність. Для 74-річного Миколи Івановича прогулянки на свіжому повітрі необхідні. Але зійти з 6-го поверху без ліфту не може. Я больний астмою. Я не могу вообще выйти из квартиры. И вот это сижу уже длительное время, не могу выйти, мне плохо в комнате дышать, нечем дышать. Хочется выйти на свежий воздух, а совсем невозможно ни спуститься, ни подняться из-за лифта. Обещали, что мы должны там 40%, а городская власть 60%. А потом подманули, не сделали этого. І от це сижу, як у тюрмі. Жити у квартирному полоні змушена і сусідка Миколи Івановича. Понад 5 років пані Валентина не була на вулиці. Хворію давно. І дуже хочеться, щоб дали нам ближче, щоб раніше дали нам ліфт, щоб ми могли двигатися, хоч трошечки двигатися, хоч зараз літо на вулиці, треба на свіжий воздух виходити, а я не можу, не в состоянні сижу хоч. Анастасія – молода мама, мешкає на 4-му поверсі. Жінка розповідає, що по декілька разів на день вимушена спускати та підіймати дитячий візочок. Тому що на заробітках постійно, мені з маленьким дитином тяжело. Так як у мене масивна була коляска, я ж говорю, мені з-за цього ліфта прийшлося купувати меншу коляску, полегче, тому що у мене вона складна, тепер я під одну руку коляску, під другу руку дитина. Але це ж багато потрібно вийти на вулицю і щеплення зробити, купити, якщо ви проживали. Літній період. У мене дитина виходить на вулицю 2 рази в день. Тобто до днівного сна і після днівного сна. Тобто це 2 рази на день, я виходжу, відповідно, 2 рази і піднімаюся. Це дуже тяжело. В сусідньому під'їзді така ж проблема. Парасковія Григорівна проживає зі своєю 93-річною свекрухою на 9-му поверсі. Жінка не стримує сліз. То хоч трошки вона виходила тут з людьми посиді. Вона глуха, згорблена, немощна.
А зараз я її нікуди, тому що 9-й етаж і я з палкою. Тяжко мені навіть раз спуститися, за хлібом сходити, за ліками сходити і теж, самі розумієте. А бабуся взагалі вона зараз нікуди, тому що вона з кожним днем слабіє із-за того, що вона недвижима. То хоч трішки там з допомогою та спускалася, а тепер вже зовсім ні. Я ж кажу, як кукушка в окно виглядує, на дітей дивиться і більше нічого. Будь ласка, допоможіть нам. З такими проханнями мешканці неодноразово зверталися до міських чиновників. Ми з палком ходили, у інфраструктуру полів там ходили. Так, писем багато. Все у нас є, експертиза є, у нас 40% є, дайте нам 60%. Все, ми на коні, думаємо, все. Оказалося, ответ, у нас денег нет. У нас только 38 тысяч, а нам надо 550 на два подъезда, чтобы капремонт сделать. Вот мы теперь уже, как у разбитого корыта, сколько ходили и ни с чем остались. Олег Витальевич Медуниця, большое спасибо ему, он нам помог. Он нам выделил 140 тысяч. Да. И теперь сказали в инфраструктуре, что эти 140 тысяч входят в те 60%, которые должен дать бюджет, а 40% процентов должны мы все равно сами собирать. Дом уже старый, очень много пенсионеров, инвалидов. Есть тоже у нас в подъезде практически на каждом этаже есть инвалид. І є такі, які годами не виходять з квартир. Фахівці департаменту інфраструктури міської ради про ліфтову проблему цього будинку знають. Їм було пояснення, що ліфти були зупинені через те, що закінчився граничний термін їх експлуатації 25 років. І також мешканці повідомили, що на їх адресу, на адресу будинку, надійшла субвенція з міського бюджету у розмірі 140 тисяч гривень. І вважали, що це нібито 40%. Які мають бути сплачені по програмі співфінансування капітальних ремонтів, яка затверджена була сесія міської ради у 2016 році, 1162. Тому тут їм було роз'яснення, що вказані кошти цілеспрямовуються на капітальний ремонт ліфтів, скажімо, можна робити ремонт двигуна, там, тросів, іншого обладнання, але ніяким чином не можуть вважатися 40%. 130 тисяч для будинку, де проживають в основному пенсіонери та інваліди, сума непідйомна. Тож, чи є в цій ситуації для жителів Лермонтова один вихід? Ми робимо титульний список на програму співфінансування і надаємо депутатським комісіям. Рахуйте, якщо вартість капітального ремонту ліфта 300 тисяч гривень, так, 40% – це майже 120-130 тисяч. Ця сума дійсно як велика, для того, щоб першочергово, без черги, брати участь, тобто зробили капітальний ремонт, треба от іменно для цих цілей була зроблена ця програма. Марина Карпенко, Костянтин Гусєв, АТВ. Більше 70% українців помирають від серцево-судинних захворювань. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Найпоширеніші патології – інфаркти та інсульти. Яка тенденція щодо серцевих патологій простежується у Сумах? Та чи можливо попередити захворювання? Дивіться далі. Згідно даних Всесвітньої організації охорони здоров'я, середній показник смертності від серцево-судинних захворювань в Україні складає близько 70%. Такі ж показники і на Сумщині, та, зокрема, в обласному центрі, де смертність від серцевих недуг – 73% серед людей похилого віку та 33% серед працездатного населення. За минулий рік від хвороб системи кровообігу різних у нас померло 2110 осіб. Це є, звичайно, населення старшого віку. І в структурі смертності хвороби системи кровообігу займають перше місце. Вони цією позицією вже дуже багато років не поступаються жодній іншій патології. Серед працездатного населення хвороби системи кровообігу все ж таки посіли друге місце, поступившись онкології на сьогоднішній день. Порівняно з 2017-м ці показники дещо знизилися, зазначають лікарі. Проте найпоширенішими хворобами все ще залишаються інфаркт, інсульт, серцева недостатність. У нас населення дуже нехтує своїм здоров'ям, їм здається, молодим здається, що все ще попереду, а людям поважного віку здається, що вже все, не що з ними трапилося. Могло трапитися, вже трапилося, і їм нічого переживати. Боротися, а точніше попереджувати серцево-судинні захворювання у сумчан слід через інформаційно-роз'яснювальну роботу, вважає депутат міської ради Ігор Перепека. На липневій сесії він запропонував міській владі розробити програму профілактики та виявлення таких хвороб серед населення.
людям рассказать, как можно предупредить такие заболевания, как можно друг другу помочь. То есть употребление аспириносодержащих, проверка себя на забитость сосудов, то есть анализы крови. И еще вот, ну, можно проводить какие-то акции. У нас есть ну, не одно подразделение в Мирской Раде, которое в состоянии такими проблемами заниматься. Я считаю, что самым четким оцениванием работы Сумского городского совета, да и вообще любого самоврядования, это количество жителей, проживающих на данной территории. То есть, если количество увеличится, значит, работают нормально. Если уменьшается, значит, надо что-то срочно делать. По моим данным, в городе Сумы за последнее время катастрофически уменьшилось население города. Саме вчасна проінформованість, переконаний депутат, може попередити розвиток хвороби. І головне – врятувати людину від смерті. Почему бы городской власти не заняться этой проблемой не только сердечно-сосудистых, а и в других заболеваниях, выявлять, проводить быстрые тесты. То есть это в руках нашей именно власти. На сесії цей запит депутати підтримали, проте це лише перший крок, говорить Ігор Перепека. Тепер вирішення питання в руках міської влади. Лікарі ж рекомендують всім, незалежно від віку, дотримуватися простих, але дієвих порад. Правильно харчуватися, бути фізично активним, уникати стресів та позбутися шкідливих звичок. Крім цього, контролювати рівень тиску та цукру у крові і регулярно проходити медичні огляди, щонайменше раз на рік. Тоня Борзеленко, Андрій Чишенко, АТВ. 1 млн 85 тисяч гривень – таку суму зібрали цієї весни на Сумщині у рамках благодійної акції «До світлого дня світлі вчинки». Придбані медичні препарати вже передали до відділення онкогематології Сумської обласної дитячої клінічної лікарні. Благодійна акція «До світлого дня світлі вчинки» пройшла на Сумщині вже вдев'яте і тривала з 11 березня до 30 квітня. Традиційно її мета незмінна – зібрати кошти на медикаменти для лікування онкохворих дітей. Скриньки для пожертв були встановлені у кожному храмі, а крім того, жителі області збирали кошти, влаштовуючи благодійні ярмарки і концерти. Если в первые годы было собрано 333 тысячи на приобретение оборудования и медикаментов, то с каждым днем эта цифра растет. Итак, по результатам акции приобретено медикаментов на 1 085 000 гривен. Наша епархия приоритеты отдает именно пациентам нашего отделения. И кроме того, в этом году активное участие приняла епархия Глуховская-Конотопская, которая тоже на 128 тысяч гривен приобрела медикаментов для нашего отделения. Ініціатива благодійності заради порятунку онкохворих дітей належить Сумській єпархії Української православної церкви. Владика Євлогій вірить, милосердя – один із найдієвіших і найблагородніших вчинків людини. Дорогі наші дітки, сьогодні ми прибули сюди, в это онкогематологическое отделение Сумской областной детской клинической больницы, для того, чтобы передать те дорогостоящие медицинские препараты, которые были приобретены за те средства, которые в каждом храме нашей епархии в период Великого Поста были собраны. Как вы слышали, это больше 1 000 000 гривен. Это самая большая сумма за все 9 лет этой благотворительной акции «До светлого дня светлі вчинки». Я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить всех наших участников, всех тех братьев и сестер по вере, а также и кто не принадлежит ни к какой другой конфессии, но кто участвовал. Митрополит благословив кожного з маленьких пацієнтів дитячої онкогематології та подарував іконку, як святий оберіг. Авдіївська ікона Божої Матері. В цьому році, 15 июля, ми празднували 280-ліття со дня явлення цієї Авдіївської ікони Божої Матері. От ми вам таку іконочку кожному передадим. Завідувач дитячої онкогематології Ліана Нікітенко за багато років роботи з онкохворими дітьми переконалась, благодійництво – це шанс на порятунок для кожного з її маленьких пацієнтів. Щоб лікування цих дітей було успішним, воно має бути забезпечене багатьма лікарськими препаратами, на які не завжди виділяє кошти держава. Дорогостоящі антибіотики, яких недостатньо або відсутствують в закупці централізованим. Это авилокс, это миронем, которого всегда недостаточно, это ауратаз.
Это препараты, компоненты крови. Это ростовые колонии, стимулирующие факторы, которые позволяют защитить ребенка от гибели после химиотерапии. Это гранацит и это рекормон. И снизить зависимость от переливания крови. И часть средств была потрачена на закупку систем к микробиологическому анализатору ВАЙТЭК, который тоже был закуплен за 500 000 гривен. По результатам этой акции позволяет діагностувати грозне інфекційне ускладнення у пацієнта після хіміотерапії. Пані Тетяна говорить, їх родина, як і багато інших, пройшла випробування страшним діагнозом. Нині син Толя здоровий, але щодня, проходячи тривале лікування, жінка дякувала за людську доброту. Коли ми тут лікувались, ми цю підтримку отримували кожного дня. Кожну хімію ми проходили за підтримки цих ліків. Вони дуже дорого коштують. Це, коли про це згадуєш, то без сліз про це згадувати неможливо. Все у нас добре. З Божою допомогою ми, можна сказати, з цього вийшли. У нас люди дуже добрі, дуже гарні. У нас більше людей добрих, ніж поганих. І це я можу на 100% сказати. Був оптимізм, була віра в те, що ти будеш здоровий? Так, була. Пані Ольга лише нещодавно дізналась про важку хворобу сина Івана, але дякує людям, які і її дитині допомагають долати страшну недугу. Ми тут тільки третій тиждень, звичайно, дуже допомагають і благодійні фонди, і такі от акції батькам не впасти у цю прірву, тому що це для всіх буває дуже несподівано. Фінансово це дуже важко, а лікування тривале. Якщо дитині треба 2 переливання в день, наприклад, то це можете взяти самі калькулятор, порахувати. Тобто, а якщо б ще ці ліки купляти, то це взагалі, я не розумію, як це можна було б лікувати дітей. Тому дякую велике добрим людям, які цим займаються, про нас не забувають. Ваня, дуже тобі бажаю, щоб ти видужав. Дякую. Були роки, коли кількість дитячих онкопатологій на Сумщині на 80% перевищувала загальноукраїнські показники. У 2018-му такий діагноз встановлений 24 дітям. Торік хворобу виявили у 10 дітей. Нині у відділенні лікується 28 пацієнтів. Благодійність дає їм надію на одужання і на друге життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Не забудеш мене, поки віко твого моє нене вкрадіно. Цього тижня, 7 серпня, виповнилося 200 років від дня народження Пантелеймона Куліша. В історію він увійшов поряд із Тарасом Шевченком і Миколою Костомаровим, як діяч на Дніпрянської трійці, яка заклала основу розвитку модерної української культури. Він створив правопис Куліщівка, що згодом став основою сучасного українського правопису. Саме Куліш здійснив перший повний переклад Біблії українською мовою, а ще переклав 13 п'єс Шекспіра, твори Байрона, Шилера та інших європейських поетів. Один із найвідоміших творів Пантелеймона Куліша – перший в українській літературі історичний роман «Чорна рада» – хроніки 1663 року. Із нагоди ювілею на батьківщині видатного земляка у Шосткинському районі пройшли щорічні Кулішеві читання. Кулішеві читання на Шосткинщині проходять 15-й рік поспіль. Літературно-художнє свято цьогоріч ювілейне, присвячене 200-річчю з дня народження Пантелеймона Куліша. Захід традиційно проходить поблизу села Гуково, де проживав дід письменника. 200 років тому на цій знаменній землі почувся крик малої дитини Пантелеймона. І 200 років цей крик лунає по Шосткинщині, по Сумщині, по Україні, по всьому світі. 200 років він надихає людей на життя, на перемогу. Святом, з 200-річчям Куліша вас усіх поздоровляю. Сьогодні розпочалися святкування уже в місті Шостка, в селищі міського типу Воронеж, установлений пам'ятник Пантелеймону Кулішу. Це, я вважаю, що це взагалі відновлення історичної справедливості. Кулішеві читання щорічно збирають гостей із всієї Сумщини та із різних міст України. Повертаючи Пантелеймона Куліша, повертаючи його творчість до сьогодення, до цих діток, які перед нами щойно виступали, ми надзвичайно важливу справу робимо для нашої історії, для нашого краю, для нашого Шосткинського регіону. Яка його провідна була риса?
Він любив Україну. Він надзвичайно любив Україну. І не просто був на словах в цій любові, а в справі. І багато речей, від граматики до Біблії, Чорна Рада і багато інших речей зроблено. Він сучасний сьогодні для нас. Для гостей організували театральні постановки за мотивами творів Куліша, виступи народних колективів, виставку декоративно-прикладного мистецтва та ярмарок товарів. Є мед їстівний, ось о, сотовий мед і з меду напої. Ставлений хмільний мед і медова горілка. А крім меду та напоїв – традиційна страва – запашний куліш. Приготовлено все вкусно, качественно. Соблюдає норми і правила приготовлення куліша. Що вам казати? Куліш як куліш. У нас на Україні все смачне. А те, що ми на цій землі, на якій народився славетний дійсно чоловік, я не знаю, чи котра нація має таких людей, як Куліш, Шевченко. Це дуже унікальні люди. На святі гостям пропонують ознайомитися із історією життя видатного земляка, а також із його творчістю. Адже крім письменницької роботи, Пантелеймон Куліш займався перекладом. Зокрема, переклав українською твори Шекспіра. Куліш був не тільки письменником, він був ще й поетом, також він був перекладачем. Він дуже гарно малював, зокрема, зробив серію малюнків українських гетьманів. Тут у нас зображений Полуботок і також є малюнок Івана Мазепи. Також Куліш був фольклористом. І він збирав пісні. Такі ритуалізовані свята, а основою будь-якого свята, такі ритуалізовані речі, вони, власне, відтворюють те, що ми називаємо українська національна пам'ять. Українська національна пам'ять – основа національної ідентичності. Ой, з нашого роду не качай не воду, ой, з нашого духу не відьмаку, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. Такими подіями відзначився цей тиждень. Яким буде наступний, дізнавайтеся щодня від наших репортерів. А ми бажаємо вам гарного настрою і тільки добрих новин. До зустрічі!